Прилуцька міська рада навіть у час війни продовжує підтримувати комунальні підприємства міста. Зокрема, оновлює автопарк організацій. Днями послуга отримала два нових багатофункціональних сміттєвози. В міському бюджеті на 2024 рік було передбачено кошти у сумі 7 мільйонів 800 тисяч гривень на поповнення статутного фонду комунального підприємства для придбання спецтехніки. Процедуру ж закупівлі сміттєвозів відповідно чинного законодавства було проведено уповноваженою особою саме комунального підприємства «Послуга». У минулому 2023-му комунальне підприємство «Послуга» також закупило потужну одиницю техніки за кошти міста. Автопарк поповнився і навіть у кінці 2022 року. Директор комунального підприємства Сергій Страхов говорить, це важливі покупки. Дані автотранспортні засоби придбані за кошти місцевого бюджету, користуючись нагодою, хочу подякувати депутатському корпусу за придбання даних автомобілів, так як вони нам вкрай необхідні для надання таких послуг для населення. Очільник підприємства переконаний, таке поповнення автопарку значно покращить якість надання послуг. Тим паче, що нові сміттєвози мають різний тип завантаження. У 2024 році було придбано теж два автомобіля. Це одна автівка з заднім завантаженням, яка буде використовуватися для надання послуг населенню по мікрорайонах міста. Друга буде використовуватися в межах міста з боковим завантаженням. Вона може приймати як квадратні контейнери, так і круглі. В нових сміттєвозах більша ємність кузову, говорить Сергій Страхов. Завдяки цьому за один виїзд комунальники зможуть зібрати більше твердих побутових відходів. Також сміттєвоз з боковим завантаженням, окрім виконання основної функції, взимку може працювати як снігоочисна машина.